стільки, як ця команда, зазвичай у КВК не живуть, констатують усі, хто приїхав вітати ювілярів. Команда КВН, вона як бабочка. Однодневка, только этот один день растягивается на период игр КВН. И они после КВН остались вместе, остались командой. Это редкость. Те, що їм, дніпропетровцям, це вдалося, радіють щиро. У чому секрет тривалого успіху, мають безліч гіпотез. Ну, видимо, хороший клімат, питання прилично. Я думаю, що це так. Команда ДГУ существує, тому що вони друг другу денег должны дати. Представники команди КВН ДГУ та друзі збиралися на свято з усього світу. Хтось їхав з Німеччини, хтось з Ізраїлю, Росії, а хтось з Києва прилетів. Ну що ж, друзі, пройдемося. Ті, хто працював у команді пліч-опліч десятиліття, і ті, хто усього кілька років, разом на ювілейному концерті. Серед почесних гостей – редактори російського гумористичного журналу «Красная бурда», представники команди ХАІ Ян Левензон. В першу чергу, що їм допомагає Дніпрам – це людські качества. Правильні, хороші. Євген Чепурняк зізнається, ювілейний концерт для нього мало чим відрізняється від усіх інших. Хіба що кількістю друзів та шанувальників у залі. Під час концерту він хвилюється за інше. Сценічний дебют – доньок близького друга Ігоря Бобрікова. Ось це сім'я Бобрікових. Три красавиці. Маша, Настя. А хто Маша, хто Настя? А хто Інна? Ну, а хто? Їх мама Інна. Команду КВН ДГУ, у якій грав їх батько, дівчата вітали піснею. Готувалися до виступу відповідально. Не скажу, не що дуже довго і не сильно мало. Я вас зараз навчу сказати, ми зірки. І ми не будемо розкривати тайни своєї творчої кухні. Таємниці своєї творчої кухні представники команди КВН ДГУ протягом 3 годин розкривали і тим, хто у ній вариться, і тим, хто багато років цікавиться нею. Саме стільки тривав святковий концерт. Солодкі спогади подавали на початок, а от гострими жартами потішили під кінець. Юлія Крива, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.